Заслужений тренер України, лауреат національної премії «Спортивна гордість країни», президент громадської організації «Всеукраїнська федерація ходьби» Олександр Шимко, а також голова Чернівецького відокремленого підрозділу Федерації ходьби Олександра Шимка Юрій Григоряк, гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії. Добрий день, Буковина. Олександре, ви є автором власної методики щодо оздоровчої ходьби, методика Олександра Шимка. Так. Що в ній такого особливого? Чим вона відрізняється взагалі від будь-якої методики оздоровчої ходьби? Вона відрізняється тим, що я ніяких рекомендацій конкретно людині не даю. Я лише прошу, щоб людина, яка прийшла оздоровлюватися ходьбою, починала тренування в одному стані, а закінчила у кращому. Це кардинальна відміна від усіх тих рекомендацій, які існують в оздоровленні, у медицині і так далі, і так далі. Чому так? Тому що у кожній людині сидить ото якийсь внутрішній голос, який підкаже, скільки можна там робити, ходити, там, чи піднімати щось, чи стрибати, чи плигати, чи бігати. Але це не розвивається в людях. Кажуть, отак і все. А це людині не підходить. Людина сама має знати, скільки їй можна. Вона повинна відчути це в собі. І це найвищий рівень психофізіологічного розвитку людини. Тобто ви проти будь-яких рамок? Тобто займатися рамок треба ніяких. Двічі на тиждень чи тричі? Проти. У кожної людини є свої рамки. Є такі дні, коли вона може, а є такі дні, коли і заборонено. Але вона цього не знає. Вона починає там щось робити, там, або шфарбувати там стіну, чи підлогу, чи стелю. А краще в цей день посидь, полеж і все пройде. Тому що енергетики не вистачає. 2-3 дні, там, день-два, ну це я знаю, як я розказую людям. От. І завтра ти в рази зробиш більше, ніж ти сьогодні можеш. Тобто це не самовдосконалення фізичне, психофізичне, це настільки таке, як то можна сказати, інтимна така справа, що ніякі рекомендації десь збоку від когось вони сюди не йдуть. От ви кажете, що є певні дні, коли людям добре займатися, дні, коли треба просто відпочивати. А як людям дізнатися, які це саме дні? Я користуюся знаннями астрономії, але ці знання я підтвердив десятками, можливо, сотнями тисяч фактів. Добре, що є комп'ютер, є програма Excel, і там оце всі мільйони людей може раз, і воно видно все. І у кожної людини є такі дні, коли вона отримує додаткову енергію, або ж коли місяць і сонце забирають ту енергію. І в цей час відбуваються ці неприємності. 15 травня померла видатна наша жінка-людина Щербатюк Тамара Володимирівна. Я подивився, вона померла якраз тоді, коли у неї і сонячний цей, і індивідуальний ритм, і місяцевий були на спаді. Тобто воно все підтверджується. Я декілька років тому намагався це, шукав факти, щоб спростувати, що воно не так. Ну там щось відбулося, думаю, от не має бути так, як я раніше не йшов, а я цим займаюся вже більше 30 років оцими ритмами. Ні, все одно виходить, там, де має бути яма, людина там загинається. Ну добре, як ця наша подруга Тамара Володимирівна Щербатюк, вона померла красивою смертю, вона лягла і не встала. А коли у людини інфаркт або ж інсульт, вона мучить когось і сама мучиться. Тому кожна людина має знати, коли у неї оце спад цієї енергії. Це дуже просто. Я розказую, показую, як оце на небі, який місяць у людини, і людина сама орієнтується. Тобто, знаєте, коли я витратив більше 30 років на ці знання, то зараз я такий король, я все знаю. Але ці знання мені вдається передати за півгодини спілкування. Тобто, по суті, це відкриття. Світове відкриття. І, можливо, в цьому році я це надрукую, і це буде доступно всім людям. Якщо можна умовно назвати ці дні негативними та позитивними. Я називаю, знаєте, як? Я називаю це пік і яма. В ямі. Або ж на пікові. Протягом місяця кожен, яка кількість піків кожен, і ями? Кожен місяць оці ями відбуваються у кожної людини, але різні дні. Угу. Це залежить від того, на якому місяці, то що на небі, людина народилася. Ну їх порівно? Порівно цих днів? Чи якихось днів більше, а якихось менше? Воно, в принципі, однаково. Що там, наприклад, там 8 днів найвищий там пік такий, що хочеш, можеш сотворити. І буває там таке, що та яма, то воно компенсується. Оте на оте. Ну треба знати. Саме головне, треба знати, коли можна.
Знаєте, як от у жінок є фертильні дні, коли вона може завагітніти. Так воно є. Але оці дні щомісяць – це у всіх людей. І у жінок, у яких вже не можуть народити. І чим старіша людина, або ж там чоловік, там дідо, чи хто там, швагрот, не знаю, хто там. Оці дні, вони є, і з кожним роком життя вони все більше являють собою загрозу. Тобто більше треба знати про ці дні. Бо якщо не знаєш, це як соломку підстелити у ту яму, куди можеш впасти. Підстелив, знаєш, отут оці там 3-5 днів, це я знаю, я це розказую. Оце сижу, не висовуюсь, а потім пройшло вперед. Зробиш більше якоїсь там роботи, якби ти робив у ці дні. Але в оці дні треба відпочити. Треба там водички попити там. Ну це вже технологія. Юрію, ви навколо себе згуртували буковинців, котрі хочуть займатися оздоровчою ходьбою. Так, звідки виникло таке бажання? Ну, виникло бажання, бо вже з віком почали проблеми з здоров'ям. То були напади, там голова болить, шия, вранці пробудюсь, це жах, без пігулок не обходилося. Поясниця боліла, таких болі хронічні. Ну, я почув про це, подзвонили до Олександра Мусійовича, і я вже збирався їхати сам в Київ і вчитися. Олександр Мусійович каже, та ні, ми приїдемо до вас і будемо це все робити. Ну, і на сьогодні в мене найстаршій людині 83 роки, ну, і всі десь за 60 років, 30, вже більше 30 людей займається, людей в групі. Ну, і дуже гарний і піднесений настрій у людей. Ну, поки ми так, завдяки нашому спонсору, це «Самопоміч Буковини», нам дуже багато допомагають, організаційний спонсор у нас. Ось. І вдалося зібрати таку кількість людей вже, якось так воно легко у нас пішло. І, ну, і прекрасно, то, що ми зараз були на стадіоні, і нас, напевно, вже звідти просять, що треба платити за стадіон, а ми не маємо звідки, треба шукати іншого місця. Ну, якось, думаю, якось воно буде. Тобто, якщо буковинців зацікавила така інформація, вони хочуть долучитися до вашої команди, куди приходити? Значить, ми займаємося в понеділок, середу і суботу з 8 до 9 ранку. На стадіоні Буковини, да. Так? Кого цікавить, найпростіше звертатися «Руська 10» в «Самопоміч», і вони вже направлять. Да, направлять куди що. Бо це нас, ну, головний спонсор нас зараз, як організаційний спонсор. Олександр Мусійович. Можна я тут добавлю? Так, добавляю. Дивіться, стадіон Буковини – це муніципальний стадіон. Ну, я розумію це, зрозуміло. Зараз такий час, що треба гроші людям. Вони якось там заробляють там, за оренду. За... Ну, якщо прийшли люди, пенсіонери, які поклали життя на кудись там, щось будували, і з них брати гроші. За що? За те, що вони прийшли на стадіон, вони не користуються душом. Вони роздягальні не користуються. Це просто якесь непорозуміння. І це неправильно. То я закликаю тих людей, які мене зараз чують чи бачать, щоб розібралися, будь ласка. Не треба з цих людей вимагати гроші. Вони кажуть, там заробляєте, чек, вони кажуть, заробляйте. З кого заробляти? Людина поклала все життя для того, щоб... І то, дивіться, до речі, ці ж люди, пенсіонери, вони ж показують приклад молоді, приклад мамам і тим діткам, які там у нас сьогодні на другий майстер-клас прийшли матусі з маленькими дітками. І з них брати гроші. Хто буде брати гроші? Муніципалітет міста Чернівці? Це неправильно, це якась, вибачте, дурня якась. До цього часу все було нормально, спокійно стадіон давали для занять? Не те, що давали, ми просто приходили і займалися, але ніхто нас не кивав, бо це зранку, з 8 до 9. Але якось то, що тепер вже прийшлося звертатися офіційно за дозволом, бо ми захотіли більше, майстер-клас треба проводити більший час, і вже треба було офіційно, бо вже ми запрошували телебачення, ми запрошували і радіо, пресу, то вже треба було офіційно, ну, це можливо якесь таке непорозуміння, просто хтось хотів, захотів, побачив, що ага, є, зараз я гроші там увірву собі. Це все неправильно, це не по-державному, це не по-людськи, по-перше. Тому що не можна брати з тих людей, які роблять якийсь вклад в соціум, пропагують здоровий спосіб життя, а з них за ще гроші брати. Та їм треба доплачувати, що вони це роблять.
Це ж не професіонали, але вони покажуть, як треба жити повноцінно. Ну, звичайно, просто ну, не можна заробляти в нашій країні ще на людях старшого віку. Тому та людина, яка вимагає гроші, то може, вона, мабуть, і не на цьому місці, що вона має тут бути. Їй треба інше вмістити. Повністю підтримую вашу позицію. Ви, до речі, за свої заняття просто берете 5 гривень. І чисто символічно для того, щоб... Ми беремо 5 гривень, тому що ці гроші, вони йдуть куди? Це в Києві, а у нас нічого. Ці гроші, пані Марина, ці гроші йдуть на... У нас дні народження, у нас ми когось запрошуємо. Ми робимо ці ламмарі, лампаси. Тобто, до речі, у мене три грамоти, ці медалі, це все гроші. І мені цікаво, що я збагрив оцю всю роботу. У мене три заступниці є, ну колишні вони там, вони на пенсії, колишні бухгалтери. Вони все знають, їм це цікаво стало. Вони, скільки грошей здало, скільки то, скільки пішло на медалі, скільки... Я дивлюсь, мені так приємно, що я це не роблю, вони спеціалісти. Я спеціаліст по ходьбі, тому я займаюся ходьбою, а вони оце все роблять. Тобто можна все зробити, саме головне, щоб люди хотіли, оці люди, а там, хто над цим, або побіля цих людей, щоб не заважали, не втручалися. Народ у нас, дорослі люди всі, вони самі зроблять, тільки щоб ніхто не заважав. Олександре Мусійовичу, хто не може займатися здоровчою ходьбою? Є дві категорії людей. Це коли людина, ну, в голові непорядок у неї, ну, така, знаєте. І у кого на кардіограмі пряма лінія. Як можна не займатися диханням? Ми дихаємо. Дайте, хто може сказати, дати рекомендацію, кому не можна дихати? Кому не можна воду пити? Я сьогодні прийшов води попросив. Це ж я ж без неї не можу. Ви мене пригостили, дякую. Хто не може там іще чим їсти? Всі їдять. А хто не може, кому заборонено ходити? Всім треба ходити. Але треба ходити правильно, так як за системою, за схемою Шимка, який розробив всю техніку, всю цю методику тренування, за законом гармонії, за золотим перетином. Є така категорія філософська. Оце те, що я знаю, як я навчаю, передаю знання Юрію Петровичу. От. Ну, він ніколи не займався спортом і фізкультурою. Ну, у мене така система, що будь-хто може навчитися. Я з задоволенням це роблю. І оці люди, які мені там сьогодні 30-ки були зранку на стадіоні, я знаю, що там багато таких, що йдуть дуже класно. Це він їх навчив. Розумієте? Тобто я знання передаю йому. А він далі, і чим більше кожна людина, я сьогодні їм сказав, по місцю проживання, там, де ви живете, збирайте яких там сусідів, не знаю, дітей, і розказуйте, як треба ходити. Коли ви будете це розказувати іншим, будете навчати когось, ви самі краще, самі будете ходити краще. Чому? Тому що будете чути, яку-то муть винесете, будете шлифувати думки, образи, слова і так далі, і так далі, це все-все. І ви будете вдосконалюватися, ви будете краще-краще. Тобто ця система дуже класна, вона доступна абсолютно всім. Ну, окрім тих, у кого на кардіограмі пряма лінія. До речі, одною із ліній федерації ходьби є вести в школах для дітей, звільнених від фізкультури, оздоровчу ходьбу. Дуже правильно. І це в Києві вже практикується, того ми сьогодні проводили майстер-клас в школі. І ну, це потрібно, щоб Міністерство освіти цим зацікавилося, бо ж ну, ходити, якщо в мене можуть 83 роки людина може ходити. Бабуся ходить? Так, то учень, який з вадами здоров'я, я думаю, що теж може ходити. Так, і просто, він буде здоровішим. Дуже правильно, тому що учні просто роблять собі довідки і не займаються ніякою фізичною тобто культурою. Тобто сама себе нищить. Знаєте, а тут ще така річ є, що ця ходьба оздоровча, вона ж просто побудована на засадах краси і гармонії. І тут оцінюється не результат якийсь там, за скільки там, як у кросі, треба пробігти, отак язик викинути, біжи і помирай. А на красоту рухів. А це вже естетичне виховання. Це дуже багато коштує, ну, взагалі. Оце естетична складова. В школах нас цього не вчили? Не вчили, тому що, ну, отак було. А ви знаєте, в 96-7 році я прийшов до колишнього міністра освіти і запропонував йому це все, як воно це так. Він подивив, ой, клас, все, будемо вводити. А потім я приходжу до нього отримати результат, як там пішло це. А він, то його нема, то він поїхав. А потім через наших спільних знайомих мені приділили, що він сказав, скажи Шимку, хай не приходить. Чому? Ну, тому що не буде. А чому? Тому що мені там сказали, скільки ти даєш?
Я кажу, що, в смислі? Ну, я кажу, та якось так не думав, що я буду. Ну, от іди подумай і приходь. А потім після мене зайшов футбол. Ну, я не знаю, скільки там футбол заніс. Ну, футбол включили в шкільну програму. Ну, мені це, я з цього абсолютно нічого не маю. Окрім насолоди, от, знаєте, емоційної, от якоїсь енергетики якась. Розумієте? Я переніс дві клінічні смерті. І я знаю ціну людському життю. І тому я хочу встигнути. Я вже дещо зробив, але хочу ще більше. Віддати людям із того, що мені вдалося зробити. І зараз, дякуючи таким, як Юрій Петрович Григоряк у Чернівцях, і в мене взагалі по Україні у 54, мені здається, міста, містечка, великих, маленьких, і понад 70 таких осередків. Я хочу, щоб їх ще більше було. Я це роблю, я це зроблю. Я хочу, щоб мої знання, оці мої навички, оця радість від того руху, який і насолоду, яку дає оця ходьба, щоб людей отримали чим більше. Чим більше людей отримали від цього. Давній грецький філософ Сократ казав, що ходьба – то є засіб для загострення думки. Він же сам дуже багато ходив. І багато людей я зібрав, хто видатні сини людства, як вони ходили пішки, не спортивно, а пішки ходили. Але це пішки – це одне, просто пішу ходьби. А те, що ця спортивно-оздоровча ходьба, то тут же взагалі, тут у мене, я вам назву лише рекорди. Людина, чоловік один за рік скинув 19 кіло. Він не великий на зріст, десь там 170. 19 кіло. А одна жінка за півтора роки скинула 27. Ну це вважайте, що 1 кілограм – це 1 сантиметр талії. Вона, по-перше, позбавилася абсолютно всіх хвороб. Все. Вона забула її зараз уже там ого-го. Вона виглядає на декілька, там, я не знаю, років на 15-20, виглядає молодше. Так що, те, що ми це започаткували в Чернівцях, що Юрій Петрович тут намагається, що самопоміч допомагає, це дуже-дуже класно. І ми проб'ємося, і ми зробимо так, що буде краще, ніж... Далі буде краще. Далі буде краще. Ніщо так не надихає, як справді приклади, коли люди із хвороб просто виходили, ставали здоровими, а та ще й досягали хороших результатів у спорті. Зараз я маю на увазі вашу дружину. Я зрозумів. Ну все ви знаєте, не сховайся від вас. Ну моя дружина, ми багато прожили там більше понад 30 років, зараз туди більше 40 років. От і дійшла до того, вчителька в школі. Все життя зі школи, закінчила школу, потім працювала все життя в школі. І у неї, значить, почалися хвороби, проблеми. Тиск 100-140 на 200-240, нервова робота, викладаючи англійської мови, деформуючи артроз колінних суглобів, проблеми шлунково-кишкового. Ну, все, що є, в неї було. Вона знала всі ліки, вона знала всі аптеки, вона знала всіх лікарів. А я кажу, ну давай на ходьбу. Та що ти тут такі ліки мені принеси, такі уколи, що ти мені? І от коли вже дійшло до такої ручки, що ну далі вже нічого не допомагає, а вона якраз тут підскочив день народження. І я тоді зібрав таких, як вона, бідолах, і кажу в парку, в ботанічному саду в Києві, кажу, ти знаєш, давай сьогодні вийдемо, там прогуляємося. Ну пішли, це для неї було дивно, що її запросили, я вже зараз на роботі в ходьбі. Кажу, давай спортивно одягнемо. Ну, одягли спортивно і пішли. А там ці вже чекають люди. І я провів розминку, тренування. Ну, вона ж ніколи цим не займалась. Їй сподобалось, я старався. Потім вона каже, а коли ще буде? Я кажу, тоді. І ото пішло. Починали ми десь чоловік 13. І пішло. На сьогоднішній день понад 300 людей лише в Києві, якщо всі прийдуть разом. Так от, через, вона це був 25 жовтня 2006 року, у 2010 році вона їде на чемпіонат Європи з ветеранів в Угорщину і привозить звідти привозить три медалі – золоту, срібну, бронзову. Ну, то, що вона скинула, у неї було навіть 79,5 кілограм, вона каже, 80, я кажу, так, не дарую людей, було 79,5. Вона довела свою вагу до 53, а потім каже, якось так неприлічно бути такою худою. Ну, зараз вона десь під 60, нормально себе почуває. Ну, вона в 13-му році вона здобула титул чемпіонки світу в Бразилії. Уявляєте? Людина, дівчинка, хотіла побачити світ. Вона закінчила інститут іноземних мов. Вона мріяла там, де щось не вийшло. Тому що такі часи були, Радянський Союз.
не всіх же ж випускали. А тут вона почала їздити по світу. Вона була всю Європу об'їздила, Америка, Бразилія, ну Європа, Італія, Іспанія, Франція, Туреччина, Угорщина, Польща, Чехія. Ну, людина побачила світ. Це я скажу, може вона це не побачить, може і не покажемося. Вона у неї був один час, якось це десь було так років під 50, вона вже збиралась помирати. Каже, от я помру там. А мені так став, думаю, куди я помру? Розумієте? А зараз вона про це не думає. Вона думає про, от вона стане на 5 років старше, вона прийде в наступну вікову категорію, і оце вона буде. У мене взагалі ті, хто займається ходьбою, ветерани, ці пенсіонери, вони пишаються тим, що їм там 70 років, 75. О, каже, мені вже 80, я вже в цій віковій категорії. Гляньте, це ж я знімаю проблему, то було б в голові. Ну і тепер про успіх, що це про дружину. У мене ці люди, які займаються ходьбою, їздять на змагання. Раніше вони не займалися спортом. На сьогоднішній день у них, значить, 158 медалей, із них 88 лише золотих. Уявіть собі, 88 разів на чемпіонатах світу Європи, на найвищій щоглі змагань, там, де піднімається прапор країни, переможця з тої країни, 88 разів піднімався прапор України і звучав гімн України. Уявляєте, який оце який відпрацьований матеріал, які вони дипломати. А всі ж ті, що стоять у цей час, вони піднімаються і стоять, дивляться на прапор і слухають гімн наш. У якій галузі ще? Це пенсіонери можуть таке зробити. Навіть ті спортсмени, які на балансі чи на утриманні спорткомітету України, Міністерства молоді та спорту зараз, вони скласти за ці роки, вони стільки разів не підняли той прапор. А тут люди, уявіть, як треба мотивувати того пенсіонера, щоб він відірвав п'яту точку від лавочки, де сиділи на лавочці і чекали смерті. Щоб він почав оздоровлюватися, щоб він почав їздити на змагання за свої гроші. Вони цілий рік збирають ті гроші, щоб поїхати. Чому? А тому, що Міністерство спорту не дає ці гроші. Чому? Тому що от у нас є там спортсмени. А це... Так вони ж прапор піднімають, вони ж гімн включають. Ну, я знаю, що так не буде, так не має бути, і так не буде. Настане час, що наших пенсіонерів тих прирівняють до тих справжніх, ну тих великих спортсменів, і все буде добре. Як цікаво, ніколи не пізно виходить, так? Абсолютно підкорювати ніколи. Вершини в спорті. Ніколи, ніколи. Ну для мене головне не спорт. Для мене задоволення і гармонія, так? Для мене головне, що вони починають писати вірші. Це працює мозок, думка. Чому? Тому що оця ходьба, ця техніка, вона синхронізує, ритмізує оці думки, і вони переплавляються на вірші. А один у мене знайомий академік, фізіолог ну, мій вчитель колишній там давно-давно, от, і він мені почав, ми давно бачилися, він недавно приїхав із-за кордону, він там працював, і каже, саме сильне оздоровлення – це коли мозок працює. Ну, от, наприклад, людина починає писати вірші. А в мене тут якраз з собою був отакий стос паперу, а четвертого. Вони там, я сказав мені принести ці вірші, я кажу, раз, кажу, Володимир Іванович, дивись, і почав читати. Він каже, я піднімаю руку, ти великий, ти геній. Я кажу, я знаю. У мене довідка є від Амосова, Амосов мені виписав. Ну, це вже інша історія. Отже, я думаю, що нашим телеглядачам цікаво, а що ж тут зараз ви нанотували? Оце я, дякую, оце я згадав так, як воно було. Якось, у мене навіть діти писали, коли я з дітьми працював, це 30 гаком років. От, один написав, один хлопець написав. «Кожен тратить для щастя сили, від условий житті боротьба, но від першого крика і до могили нам відвіжить ходьба». І оцей куплет я зачитав якось на раді, і хтось там обурений читач питає, чому не державною мовою? Я кажу, не знаєте, я по ходьбі. Якщо хтось може, спробуйте написати. І от приходить десь там пару тижнів, і приходить мені лист із Вінницької області, село Стара Прилука. Ну це, мабуть, будинок престарілих, тому що я так зрозумів, що це написала жінка. Докладаємо натхнення і сили, щоб достойно і красиво прожити. Та щоб вічність пройти, не в могили, треба вчитися вірно ходити. Замахнулися дуже широко.
Так хто ж вкажуть, як правильно йти, щоб з відкритим чолом, а не боком досягнути цієї мети? Повноцінно хочете жити? Сильно й чисто, мов річка стрімка. То не треба далеко ходити, школа є. Олександра Шимка. Я не люблю, коли це починають мене піднімати, там, мене це бентежить. Ну, воно по контексту воно йде. Так, в такій жартівливій формі. Хочу подякувати вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, заслужений тренер України, лауреат Національної премії «Спортивна гордість країни», президент громадської організації «Всеукраїнська федерація ходьби» Олександр Шимко, а також голова Чернівецького відокремленого підрозділу Федерації ходьби Олександра Шимка Юрій Григоряк були гостями програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.